Як повідомляє станом на 14 годину Луцький міський голова Ігор Поліщук, всі три водозабори та основні каналізаційно-насосні станції заживлені, тож вода є скрізь крім споживачів, яким не можна подати воду через аварійну ситуацію. Приміром, прорив, проблеми із водопостачанням осель людей, які мешкають вище 4-6 поверху. Все тому, що через відсутність електроенергії не працює підйомна станція. А ситуація із заживленням споживачів змінюватиметься протягом дня. Частина на мікрорайонів і вулиць Луцька нині з електроенергією.